Українці, українки, сьогодні був доволі продуктивний день. Зустрівся з єврокомісаром з питань гуманітарної допомоги і управління кризовими ситуаціями. Подякував пану Ленарчичу за всю допомогу, що була надана за час повномасштабної війни. Обговорили, які ще гуманітарні потреби нашого народу можуть бути задоволені з допомогою наших європейських друзів. Звичайно, торкнулися енергетичної ситуації. Говорив сьогодні з президентом Туреччини, подякував за підтримку нашої територіальної цілісності, обговорили ключові безпекові питання, що постали зараз перед Україною і усім нашим регіоном. Ключові теми – зусилля для подальшого звільнення наших людей з російського полону, оборонна співпраця, експорт українського продовольства. Провів переговори з міністром закордонних справ Греції. Він прибув з візитом у Київ вже втретє за час з 24 лютого. Подякував Греції за підтримку в оборонній сфері. Домовились про посилення нашої взаємодії у двосторонніх відносинах і на рівні Євросоюзу, і також на рівні НАТО. Завтра братиму участь в саміті Європейського Союзу. Звертатимусь до партнерів. Ключова тема, звісно, виклики нашої енергетиці, українській та європейській. Будемо реагувати спільно на терористичну загрозу. Сьогодні ж в офісі відбулася зустріч Андрія Єрмака з представниками посольств Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів та Іспанії щодо посилення нашої протиповітряної і протиракетної оборони. Працюємо для того, щоб гарантувати повну безпеку українському небу. Ми вже маємо суттєві результати. Протягом місяця збито 233 шахеди і десятки ракет. Лише за сьогодні, лише на київському напрямку знищено 10 іранських дронів. Ще 11 шахедів збито завдяки воїнам повітряного командування «Південь». Я дякую, хлопці, за чудову роботу. Є результати і на інших напрямках, але, на жаль, є і влучання, є нові пошкодження критичної інфраструктури. Цієї доби 3 енергетичні об'єкти були знищені ворогом. Звичайно, ми зробимо усе можливе, щоб відновити нормальні енергетичні можливості нашої країни. Але для цього потрібен час. І для цього потрібні наші з вами спільні зусилля. Завтра ще більше, ніж раніше. Будуть роз'яснення і від керівників обласних адміністрацій, від урядовців, але загалом потрібно вже з 7 ранку завтрашнього дня особливо свідомо ставитись до споживання електрики. Будь ласка, не включайте зайву електротехніку. Будь ласка, обмежуйте споживання електрики тією технікою, яка потребує багато енергії. Завтра дуже важливо, щоб споживання було максимально свідомим, тоді і графіки стабілізаційних відключень будуть коротшими. Провів сьогодні загальну нараду з питань енергетики. Офіс, уряд, енергокомпанії. Готуємось до усіх можливих сценаріїв з огляду на зимовий сезон. Виходимо з того, що російський терор буде направлений на енергооб'єкти. Поки за допомогою партнерів не забезпечимо можливість збивати 100% ворожих ракет і дронів. Окремо сьогодні хочу звернутися до наших людей у тимчасово окупованих районах півдня і сходу України. Найближчим часом окупанти намагатимуться забрати чоловіків в свою армію. Всюди, так само як в Донецьку і Луганську. Будь ласка, уникайте цього так, як можете. Намагайтесь виїхати з окупованої території. Якщо ж ви не можете цього зробити і опинитесь в російських військових структурах, за першої ж нагоди намагайтесь скласти зброю і прийти на українські позиції. І головне, бережіть своє життя і обов'язково допомагайте іншим нашим людям, які поруч із вами. Наше спільне завдання – вистояти. Вистояти проти цих неадекватів. Росія півроку цуралася навіть слова «війна». Карала за нього своїх же людей кримінальними справами. А тепер сама ж оголошує воєнний стан на окупованих територіях. Окупанти самі принесли війну на нашу землю під свою постійну брехливу тріскатню про нібито переговори, а тепер підписують якісь укази, що закріплюють війну. Ну, що можу сказати? Просто істерика у товаришів чекістів. Істерика, яка буде тим більше, чим ближче буде поразка Росії. Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. Державними нагородами сьогодні відзначено 71 військовослужбовець Збройних сил України.
Дякую кожному і кожній, хто воює і працює заради України. Дякую усім, хто допомагає нашому захисту. І окремо хочу подякувати за те, що саме український народ став цьогоріч лауреатом особливої відзнаки Європарламенту – премії Сахарова. Ця нагорода щорічно вручається тим, хто зробив найбільший внесок у захист демократії, людських прав, європейських цінностей. Дійсно важливо, що у Європі цьогоріч відзначені усі українці і українки, мільйони наших людей, що так сміливо захищають свободу. Слава нашому прекрасному народу! Слава Україні!